Рахунок відкрито. Курськ та Білгород пропущені. У російських областях знову чути невідомі жахливі звуки. Судячи зі слів місцевої влади, тривожні настрої не лише у цивільного населення. Що летіло на регіони РФ цього разу, розповім вже за мить. Ви на каналі «Сій час», мене звати Наталія Мартинюк. Сьогодні вночі кілька регіонів сусіда ворога погано спали. Заважав гуркіт та гучні звуки вибухів. За повідомленнями РосЗМІ, в темну пору страждали Білгородський та Курський регіони. То що ж трапилося та яка причина шуму? Почнемо з Білгородської області. За повідомленнями місцевих телеграм-пабліків, там стіни здригалися від сильних бабахів. Зокрема, в мережі вже публікують відео жителів селища Сєвєрне, що знаходиться в Білгородському районі. Давайте на це подивимось. Звук і справді доволі гучний. Зі слів «ой-ой-ой-ой», які безпосередньо вигукує автор відео, можна зрозуміти, що відчуття у білгородців нервові. Зазначається, що регіон був атакований дронами. Що ж до деталей? Міністерство оборони ворога повідомило, що о 22, 22.30 та 23.30 було збиття БПЛА. Меседж про шум регіональні пабліки публікували близько 23.00. Тим часом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що над містом та районом загалом знешкодили 6 залізних пташок. Далі його цитата дослівно. По предварительним даним, постраждавших нет. Оперативної служби уточняють інформацію о последствиях на землі. Кінець цитати. У своєму ж телеграм він написав наступне. Цитую. По одному БПЛА противника збито в селах Ближнє і Нова деревня. Последствий на землі нет. В результаті роботи системи ПВО над поселком Сєвєрний постраждавших нет. Повреждення отримали один автомобіль і лінія електропередачі. Зараз лінія електропередачі встановлена. Телеграм-канал «Радар Білгород» вже опублікував наслідки роботи ППО. На фото видно пошкоджений автомобіль. Також глава Білгородської області у Телеграм розповів, що у Білгородському регіоні, а саме по селу Наумовка, випустили 3 артилерійські снаряди. Далі його мова. Із гранатомета обстріляли село Журавлівка. Зафіксовано 6 гранатомітних вистрілів. Обошлось без последствий. Під артилерійський обстріл попало село Нехотєєвка. Установлено 3 прильота. Ніхто не пострадав. Повреждення виявлені в одному частному домовладінні. От такі от справи у Білгорода та області. А що ж там у Курську? Розберемося уже зараз. Як стверджує місцевий губернатор Роман Старовойт, в області також збивали літальні об'єкти. Чоловік повідомив про їх знешкодження та закликав місцевих не чіпати уламки самостійно. Звичайно ж, не забув цапом від бувайлом зробити Україну. Читаю його допис у Телеграм. В Курському районі працює ПВО. Просьба зберігати спокійствие. Із-за опасності самоліквідації збитих українських БПЛА не трогайте обломки і не приближайтесь к ним. Сообщити о находці можна по телефону 112. Ось така відверто неспокійна ситуація у ворога. Я нагадаю, що останніми днями територія сусіда щоночі опиняється під ударами. Вчора, до прикладу, ми розповідали про звуки вибухів у Брянському та уже згаданій нами Курській області. Зазначалось, що під прицілом опинилася інфраструктура ворога. Зокрема, куряни залишилися без світла. Друзі, ми знову хочемо у вас запитати, що ви думаєте про такі нальоти БПЛА на російську територію? Напишіть свої міркування у коментарях, а поки рухаємося далі. Росіяни продовжують тероризувати наші мирні міста. Сьогодні ворог близько 7 ранку завдав удару по Харкову. Очільник ОВА Олег Синігубов повідомив про щонайменше 30 поранених людей. Серед них 20 чоловіків та 9 жінок. Також постраждали і діти – 11-місячний хлопчик. Немовля зараз у стані середнього ступеня важкості. Його 10-річний брат загинув. Померла і бабуся хлопцю. Жінці було 67 років. За попередніми даними, влучання було по 2 районах Харкова – Київському та Основ'янському. Наразі розбори завалів тривають і досі. Влада повідомляє, що під ними можуть знаходитися мешканці будинку. На подію відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він висловив свої співчуття всім постраждалим та родичам загиблих. Цитую. Харків. Російський удар цього ранку. Убита дитина, хлопчик. 10 років йому було.
Мої співчуття рідним і близьким. Понад 20 людей постраждали. Усім пораненим надається необхідна допомога. Атакували цієї ночі і Одещину. Туди ворог спрямував свої ударні дрони. Вони потрапили по зернесховищах в Одеській області, після чого зайнялося полум'я. ДСНС України в Одеській області опублікували фото пожежі після влучання. Загалом цієї ночі повітряні сили знищили 25 з 33 ударних БПЛА типу «Шахет», які ворог запустив по території України у ніч на 6 жовтня. Збиття відбулися у межах Одеської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської та Житомирської областей. Друзі, на дану мить у мене все. Ми всією командою висловлюємо глибоке співчуття всім постраждалим та сім'ям загиблих. Не перемикайтесь, адже вже далі до актуальних новин. Росію сколихнуло нашестя БПЛА. Вночі від вибухів здригався ряд областей РФ. У декількох районах Курської області нічого не видно. Там блекаут. Схоже, що ППО, аналогів якої нет, все ж таки пропустила кілька об'єктів. У цьому випуску дізнаєтесь деталі традиційної бавовни на теренах Росії. Не перемикайтесь, адже ви на каналі «Сейчас». Я, Наталія Мартинюк, поїхали. Ранок не скави, як то кажуть. Цієї ночі кілька областей ворога потрапили під приціл невідомих літальних об'єктів. Зокрема, повідомляється, що зовсім не тихо було в Курському та Брянському регіоні Росії. Зараз про кожну тривожну ситуацію розповім окремо детально. Отже, розпочнемо із Курської області. Там нині було, як ніколи, неспокійно. Зазначається, що звуки, схожі на вибухи, чули у Суджанському, Корінєвському, Глушківському районах вище згаданого регіону. Місцева влада стверджує, що над Росією пролітали залізні пташки, себто безпілотники. Неспокійні події прокоментував губернатор Курської області Роман Старовойт. Звичайно ж, цитата. БПЛА ночью атаковали об'єкти інфраструктури в трьох районах Курської області. Є відключення електричества, його вже встановлюють, написав політик. За даними ЗМІ, були влучання у різного виду інфраструктуру. До того ж, у багатьох місцях Курщини зникло електропостачання. Тобто жителі Курська наразі без світла. ППО ворога, схоже, не побачила потенційної загрози. 1-0 на користь літального об'єкта. Російські телеграм-пабліки розповсюджують інформацію, що під атаку дронів потрапило аж 2 електростанції. Тому, відповідно, 67 населених пунктів занурились в темряву. Зокрема, кажуть, що нібито у містах Суджа та Глушково постраждали центральні електропідстанції. Нагадаю вам, що перший населений пункт знаходиться за 12 кілометрів від спільного кордону України та Росії, а другий взагалі за 6. Цікаво, куряни роблять якісь висновки, коли подібне трапляється? Адже це вже безпосередньо впливає на їхній комфорт. Хоча я більш схильна до того, що навіть коли лампочки у них все ж світилися, вони все одно не бачили, в якій країні живуть. Є ймовірність, що населення країни-терористки страждатиме від частих блекаутів. Друзі, напишіть у коментарях, чи буде почастішення подібних нальотів на інфраструктуру ворога. Нам цікаво, як думаєте ви. Ну а поки маємо подивитися, що ж ці люди, тобто росіяни, чули цієї доби. Слышь. Що ж каже українська сторона? Наразі, за твердженнями джерел видання РБК України в СБУ, відомо, що дрони були послані українською стороною, зокрема, саме завдяки СБУ. Також джерела підтвердили, що по областях атакували електропідстанції, до яких підключені військові об'єкти РФ. Тепер до Брянська. Там також поширилися тривожні настрої. За даними місцевої влади, нібито обстріляли селище Суземка. Про це повідомив у Телеграм губернатор Брянського регіону Олександр Богомаз. Він сказав наступне, дослівно. «Брянський посілок Суземка був обстрілян». Кінець цитат. За словами росіянина, постраждалих немає, але є проблеми із світлом. Тобто можна зробити висновок, що у цьому регіоні також атакували подібну інфраструктуру, що й у Курську. Окрім цього, естафету прийняла Білгородська область, що межує, власне, з Україною. Там, зі слів губернатора Гладкова, під обстріл потрапило селище Шебекінське. Він стверджує, що снаряд потрапив у житловий будинок. Також додає, що постраждалих немає. Лунали, зокрема, повідомлення і про збитий дрон над Білгородським регіоном.
Відомо, що нібито система російської ПВО знищила БПЛА у Грайворонському міському окрузі. Про це розповів той же В'ячеслав Гладков. Ну і завершує дефіляду яскравих подій Красноярський край, що вже встиг стати відомим. Лише вчора там горів алюмінієвий завод, а вже сьогодні гаряче на підприємстві з виробництва палет. За даними РосМІ, там палало саме цієї ночі. З якої ж причини щось зайнялось на цьому об'єкті? Місцеве МНС оприлюднило повідомлення, що на відкритій території підприємства загорілись палети. Кажуть, що неподалік там є сервіс вантажних машин. Зазначається, що подія трапилася на території 2000 квадратів. Але й на цьому не все. Також вогонь охопив виробничу будівлю на площі близько 200 квадратних метрів. Як завжди, постраждалих немає. Росіяни ж цієї ночі атакували українську територію з півдня. Зазначається, що удар був завданий ударними БПЛА типу «Шахет». Вночі над нашою державою знищили 24 ворожі безпілотники. Загалом же їх летіло 29. Повітряні сили повідомляють, що БПЛА збили над Одеською, Миколаївською та Кіровоградською областями. Друзі, прошу написати ваші домисли щодо блекауту на російській території. Чи треба ворогу готуватися до темних буднів? Нам цікаво, що у вас на думці. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої вподобайки.